Газ у двох сумських гуртожитках поки не відключатимуть. Йдеться про адреси проспект Курський, 125 та 133. Чекатимуть на роз'яснення від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Так вирішили на нараді в обласній державній адміністрації. На неї прийшли мешканці гуртожитків, представники регулятора, антимонопольного комітету та газовики. За словами Костянтина Безносохіна, позиція Нацкомісії з енергетики та комунальних послуг, люди не можуть укласти індивідуальні договори із Сумогазом, бо не є побутовими споживачами. У даній ситуації, яка існує фактично, це повинно бути постачання через обслуговуючу організацію. Директор комунального підприємства «Сумижилкомсервіс» Богдан Здєльник, управитель одного з гуртожитків, каже, постачання газу не входить до послуги з управління. Намірів у підприємства продовжити цей договір немає, тому що підприємством діючий тариф не передбачав поставку газу. У мене підстав включити газ в тариф немає. Ось в чому питання. Тут йшла мова стосовно того, що існують інші гуртожитки, і по іншим гуртожиткам існують індивідуальні договори по газопостачанню і розподілу. Будь ласка, надайте нам зазначений перелік, ми звернемося в свою чергу із перехресною перевіркою до ПАТ «Сумигаз» і ТОВ «Сумигазбуд». За словами директора «Сумигазу» Дениса Черненка, договори на постачання газу до цих гуртожитків немає з 1 січня 2019 року, коли у Сумах почали працювати управителі будинків. Цілі відключити потребителів немає. Мети відключити споживачів від газу немає. Є ціль узаконити відносини. Наша думка – законна дія, договір з юридичною особою. Є укладені договори з управителями, а там, де індивідуальні – це договори, які були укладені давно, ще за старого законодавства. За інформацією Департаменту інфраструктури, у Сумах всього 83 гуртожитки. З них 23 належать громадським об'єднанням, 60 мають управителів. Ось цей розташований на вулиці Шишкарівська, 11. У ньому проживає близько 90 сімей. На другому поверсі одного з під'їздів 16 кімнат. Загальною кухнею користуються усі. Рахунки за газ кожна кімната сплачує окремо. Сплачуємо за тими ж договорами. Договори не переукладав ніхто. Виходить на одну людину 31 гривня з копійками. Якщо у кімнаті живе більше людей, помножується. Ми користуємося і все. Один із останніх договорів, який знайшла мешканка, укладений з Сумигазом у 2006 році. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Нагадаю, через відсутність у двох гуртожитках договорів із Сумигазом за спожитий газ вони заборгували 270 тисяч гривень.